Вітаю вас в ефірі телеканалу «ІНТБ». Програма про важливе. І сьогодні у нас в гостях міський голова Зборова Руслан Максимів. Вітаю вас. Доброго дня. Руслан, ви у нас в студії не вперше. Сьогодні поспілкуємося про вашу діяльність і загалом про те, як живе місто останні 2 роки. Але почнемо, напевно, із того, що завтра у Зборові будуть цікаві спортивні гості, так? Розкажіть нам, що це за захід. Так, звичайно, в нас завтра, 28 вересня, відбудуться ігри, тобто змагання на Кубок голови міста. Це відбувається вперше. Як зазвичай у нас завжди йдуть ігри між селами, сільські спортивні ігри. Цього року ми організовуємо ігри на Кубок голови міста серед дітей. В ньому приймуть участь 13 команд. Це зазвичай будуть діти зі шкіл, з сіл, від 7 до 9 класу. От. І завтра до нас також мають завітати гравці збірної Іспанії, які покажуть майстер-клас. Воно дає свої певні результати, тому що діти стають цікавіше відноситися до спорту, до розвитку, а, звичайно, потрібно втілювати і допомагати дітям, щоб в них була якась мета до чогось йти. У нас вже цього року приїжджали гравці з Реал Мадриду. Власне, так, то весною було. Як вам вдається залучати таких гостей до місцевих заходів? В цьому нам допомагає народний депутат Тарас Юрик, який активно також займається і допомагає нам в цьому. Він є голова Федерації футболу. Також, знаєте, проблема в всіх школах, напевно, є з спортивним інвентарем. Це також народний депутат Тарас Юрик допомагає м'ячами. От. І фактично от таким чином ми хочемо залучити дітей до спорту. Як часто подібні заходи відбуваються у Зборові? І чи це беруть участь школярі лише зборівські чи з району, в принципі? Ні, ви кажете, це от сіл з вашого району, чи, можливо, є гості з інших районів? Ні, це тільки зборівський район. Це організовується між тими школами, де саме ті діти будуть ходити в нашу громаду. Тому що у Зборові буде громада, велика громада, в якій будуть ходити 16 сільських рад і 38 сіл. Це в основному ці школи. І діти з тих саме сіл будуть якраз приїжджати до нас, і завтра буде проходити цей чемпіонат по футболу. Якщо говорити про спорт, також на якій стадії спортивні майданчики будівництва? Знаємо, таке активне і тривале у Зборові. Що відбувається зараз? Так, можливо, трошки ми затрималися з часом, були деякі нюанси, але на сьогоднішній день проводиться далі робота по їх завершенні. Значить, будується у нас в Зборові 2 спортивних майданчики. Перший – це нам виділив кошти народний депутат Тарас Юрик. Ми також десь місяць тому виділили кошти на дофінансування, тобто 250 тисяч з місцевого бюджету ми виділили. І ми будуємо другий майданчик, це вже, звичайно, за кошти місцевого бюджету. Але також найдорожчим майданчиком – це є штучна трава. І народний депутат Тарас Юрик також нам в цьому допоміг. Зараз ми чекаємо на закупівлю самої трави, тому що на цьому майданчику ще залишилося встановити траву і все. Інший майданчик, там потрібно ще вчепити сіту і також постелити штучну траву і поставити тренажери. Під тренажери фактично основа вже залита, встановлена, тільки їх змонтувати і все. Чи достатньо наразі буде у цих 2 майданчиків? Один, я так розумію, на міському стадіоні, а інший? Інший в нас біля храму. Біля храму, це в іншому кінці міста. 2 спортивних майданчики, я думаю, буде достатньо. Фактично планувався тільки один, але як для нашого міста, населення у нас не є дуже велике, десь до 9 тисяч громадян, це, я думаю, буде достатньо. Я знаю, там також є і вуличні тренажери, чи заплановані, чи є? На іншому спортивному майданчику, де є біля храму, там немає заплановано вуличних тренажерів, там поки що є встановлений дитячий майданчик, невеликий дитячий майданчик. Наразі зробимо спортивний майданчик, футбольний, а будемо бачити, як по ситуації, можливо, і ще встановимо спортивні тренажери. Це більше робиться, напевно, для дітей. Їм цікаво завжди такі заходи. Як організовуєте дозвілля, в принципі, зборівських дітей? Що є для них цікавого, важливого, актуального? Як залучаєте? От для прикладу вам скажу, сьогодні у нас в Зборові відбувається така акція по роздільному сортуванню твердих побутових відходів. В цьому нам активно допомагає агрохолдинг «Мрія». І, звичайно, ініціатива ця пішла від дітей зі школи. Давайте, каже, зробимо отаке, почнемо роздільно сортувати сміття. Фінансово нас підтримує, як я вже наголосив, агрохолдинг «Мрія», який нам закупив баки,
прес закупив, а іншу роботу ми беремо на себе. Тобто по збору і сортуванні сміття. От, якраз сьогодні такий невеличкий флешмоб пройшов у зборові, і діти такі агітації почали розносити по місту для того, щоб, може, не кожен усвідомлений громадянин, куди кидати, як кидати, правильно кидати. Це буде три баки. Один на пластик, другий на папір, а третій – це буде на скло і метал. Тобто це не лише такі розважальні заходи, але й суспільно-корисні, можна сказати, так? Суспільно-корисні, так, от в тому плані також. Щодо парку, знаємо, також відбувається якесь його відновлення, напевно, частково чи не частково. Наскільки це важливо, актуально для міста вашого? Знаєте, велика проблема в нас була в цьому, що міський парк не використовувався як парк. Ну, звичайно, парк – це зона відпочинку, де люди мають прийти з дітьми, віддихнути, не думати про те, що їхні діти вибіжать на дорогу, де машини їздять і так далі. Тому було таке прийняте рішення на сесії, ми обговорили з депутатами. Перш за все, це ми взялися за благоустрій міського парку, тому що там були стихійні дерева, які попадали. Ми взялися за підрізання цього парку. В цьому нам активно допомагала наша пожежна служба, які допомагали. За зимку ми фактично обрізали дерева, частину парку ми зараз облагородили і встановили фактично дитячий майданчик. Ще пару елементів нам залишилося зацементувати, а в основному дитячий майданчик є встановлений вже повністю. Знаєте, ми почали встановлювати деякі елементи, діти вже почали бігти на ці дитячі майданчики. Значить, там раніше було встановлено ще дві качельки таких і гірка, напевно, ще з Радянського Союзу. Вони були в аварійному стані, ну і, звичайно, не дай Бог, якийсь нещасний би випадок стався, всі би кого винуватили? Місцеву владу. Тому було десь прийняте таке рішення його демонтувати і на його місці поставити комплекс, цілий комплекс дитячого майданчика. На даний майданчик ми потратили 176 тисяч, але ми на цьому не будемо зупинятися, ми далі будемо розвивати наш парк як зону відпочинку, можливо, там велодоріжки, якісь доріжки для того, щоб бігати, там скейт-парки і так далі. Тобто, щоб це був комплекс віддиху, де могли би батьки прийти зі своїми дітьми. І не тільки де би віддихали діти, але й самі батьки. Також для розваги відпочинку плануєте облаштувати гідропарк, так? Так, так. Гідропарк, значить, це ми не своїми силами. Проявив ініціативу підприємець, який хоче, щоб ми дану ділянку виставили на аукціон, на право оренди. Дана ділянка вже готується. Там дійсно також готується гарний розважальний комплекс, який буде також як для дітей, так для молоді, так і для старшого покоління. Там мають бути і тенісні корти, і басейн, і дитячі майданчики, і відповідно заклад, де людина може похарчуватися. Ну і також має бути зона віддиху, де людина собі може переночувати, тобто готель, так як в зборові на сьогоднішній день навіть немає готелю. Тобто це такий масштабний комплекс планується, відповідно, потрібно, напевно, багато часу. На коли плануєте якісь перші роботи завершити, аби можна було почати приймати людей, чи створити для них якісь умови для відпочинку, от щодо вище сказано? Ну, на сьогоднішній день це готується земельна ділянка, повністю паперова робота, тобто повинен бути проєкт відведення земельної ділянки, після чого дана земельна ділянка буде виставлятися на аукціон. Зараз поки що ми виготовляємо детальний план, тому що, щоб виставити земельну ділянку на аукціон, потрібно провести громадські слухання. Бо згідно генплану на цій земельній ділянці не заплановано от такий масштабний комплекс. Тому ми йдемо по процедурі, виготовляємо детальний план, опубліковуємо в засобах масової інформації. І тоді, якщо будуть якісь зауваження від людей, нехай приходять, кажуть, що не так, як не так, можливо, якісь поправки. І після цього ми далі рухаємося в сторону того, щоб виготовити документацію на землю і вже відповідно виставляти на її на аукціон. Наскільки я зрозуміла, то мова йде про одного якогось конкретного підприємця, так? Чи будуть мати можливість брати участь у аукціоні інші? Звичайно, будуть мати можливість брати інші підприємці, тому що на сьогоднішній день, згідно чинного законодавства, вільні від забудови земельні ділянки йдуть тільки через аукціон. Тобто, хто буде мати можливість та бажання брати участь у аукціоні, запрошуємо, це буде все відкрито. Ми будемо попереджати, коли саме буде проходити даний аукціон. От, і також зборові на сьогоднішній день також ще є
одна земельна ділянка, також звернувся до нас один підприємець, хоче зробити автомійку. Це також буде аукціон, це буде відкрито. Тобто, хто схоче, може брати участь в аукціоні і після цього, коли виграє аукціон, приступати до будівництва цієї самої автомийки. Руслане, ви на посаді міського голови 2 роки, так, якщо я не помиляюся. Чи можете вже якось частково проаналізувати свою роботу і, в принципі, місто? Які ставили пріоритети перед собою тоді і які зараз? Чи змінилося щось? Чи вдалося вже вирішити те, що планувалося і думалося, що все буде швидко і легко? Знаєте, я до того працював в міській раді. Я не був міським головою, звичайно, але коли став міським головою, звісно, проблем набагато більше, ніж до того собі уявляв. Тому що, перш за все, ставив перед собою пріоритет – це є дороги. Як би там не було, ми все привикли ремонтувати дороги, будемо так казати, в білому варіанті, десь там щебнем підсипали ще. Ми почали ремонтувати дороги капітально, тобто в асфальтному покритті, щоб найближчі хоча б 15 там, років ми взагалі до них не верталися. І поступово кожного року йти. Цього року і минулого ми разом зробили 3 асфальтованих дороги. Загалом ми відремонтували 9 доріг по збору. На різних вулицях? Так, це на різних вулицях. Загалом пріоритетом ще були очисні споруди. Тому що очисні споруди в нас не діють з 86-го року. Перш за все, що ми взялися, це відновлювати каналізаційну мережу. Багато хто до нас казав, що ви робите, для чого там відновлювати каналізаційну мережу, як там все заламане, труби вже зношені. Звідки людина може знати, чи вони там зношені, чи не зношені, якщо там ніхто не був. Відповідно, ми також залучили нашу пожежну частину, які нам допомагали в цьому відновленні. Щоб ви собі зорієнтувалися, є каналізаційні колодці, які були повністю закидані побутовим мусором. Це вже не говорячи про каналізаційну мережу. І в цьому нам допомагали. Частину ми колодців поміняли, бо також була небезпека. Будь-хто міг впасти і міг бути якийсь нещасний випадок. Ми це відновили. Звичайно, є на сьогоднішній день проблемні участки, але 2 кілометри оцього каналізаційної мережі ми відновили. Тобто, що нам казали неможливо, то ми відновили. А скільки коштів затратили на це і також на дороги? Орієнтовно коштів на відновлення мережі ми затратили 90 тисяч. На дороги, це різні дороги, на одну дорогу 600 тисяч ми підйом зробили. І на інші десь коло 800 тисяч. Ще 3 дороги, які ми капітально відремонтували, це десь ще 800 тисяч. Запланували вже щось подібне на наступний рік чи протягом цього сезону? Цього року ще є запланована в нас одна вулиця. Вулиця Зелена. Вона дуже у нас така проблемна, тому що взимку вона зношена і багато машин не можуть виїхати. На сьогоднішній день ми плануємо її також, хоча б частково, але підремонтувати. Звичайно, в зборові є дуже багато доріг, які потребують капітального ремонту. Поступово кожного року ми будемо планувати дороги робити поступово і капітально. Капітально, не як поточний ремонт, а капітально. Окрім доріг і очисних споруд, на що ще будете звертати увагу найближчим часом щодо розвитку інфраструктури? Звичайно, це є школи, це є садочки, це є інфраструктура, цей самий парк, на що наголошуємо, де люди можуть себе реалізувати, будемо так казати. Для прикладу, цього року ми проводили ремонт в 2 школах. Це загальноосвітня школа номер 2, це 1-й поверх. Там вже були нездалі доски, це перший, ми встановили там плитку. Поміняли повністю на 1-му поверсі плитку. І також в нашій гімназії, де навчаються діти, також частково нам поміг народний депутат. Там потрібно було співфінансування. З міського бюджету ми також долучилися. І спільними зусиллями проводимо зараз ремонт підвального приміщення. В ході роботи виникла ще проблема в тому, що потрібно було зробити туалет. Потрібно було поміняти двері. Також нам в цьому допомогли районна рада, районна державна адміністрація. І ми долучилися. І зараз також спільними зусиллями проводимо ремонт цих приміщень. Дякую. Тобто працювати у зборові є над чим і є з чим. Вам успіхів у вашій діяльності. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні в гостях у програмі «Про важливе» був Руслан Максимів, міський голова Зборова. До зустрічі на телеканалі НТБ.